У Києві чоловік влаштував стрілянину у парку. У київському парку на вулиці Гончара затримали чоловіка, який відкрив стрілянину з револьвера, повідомляє ДТП Києва. У парку на вулиці Гончара був затриманий п'яний чоловік, який влаштував стрілянину з револьвера «Флобер», вказується в повідомленні. СОГ і патруль поліції з підкріпленням приїхали через кілька хвилин з моменту виклику. Чоловік затриманий. Обставини події уточнюються. Раніше повідомлялося, що увечері в суботу, 19 серпня, у столичному автобусі п'яний чоловік влаштував бійку зі стрілянинею. За матеріалами сайту News.com.